відставання суттєві від графіка мають 7 територіальних громад, 4 в Полтавському районі, 2 в Лубенському, 1 в Кременчуцькому. Залучення ресурсів для розвитку територіальних громад, фонд щодо роботи щодо участі фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації та в питаннях фінансування проєктів субвенцій за постановою Кабінету міністрів номер 608. В фонду ліквідації наслідків збройної агресії подано проєктні заявки 35 громадами. Не подавалися проєктні заявки 27 громадам взагалі. В Полтавському районі не подавалися 12 територіальних громад, в Миргородському – 8, в Лубенському – 1, в Кременчуцькому – 6 територіальних громад. По субвенції за постановою Кабінету міністрів номер 68 подано 29 громад, відповідні проєкти не подавалися 31 одної громади. Полтавської 14 територіальних громад, Миргородській 10, Лубенській 1, Кременчуцькій 6 територіальних громад. Прошу ті громади, які не подавали відповідні проєкти, надалі бути більш відповідальними. Крім того, ми їм отримали від Мінінфраструктури рекомендації щодо поданих ресурсів і поданих проєктів, відповідно до яким пріоритетним до затвердження міністерства будуть проєкти, спрямовані на будівництво, реконструкцію об'єктів соціальної сфери, освіта, медицини, які враховувались вимоги щодо облаштування протирадіаційних укриттів, відновлення зруйнованої під час війни інфраструктури, відновлення покращення об'єктів критичної інфраструктури комунальної власності. Не є пріоритетними проєкти в галузі спорту, культури, проєкти, що спрямовані лише на ремонт укриттів без реконструкції самих об'єктів, де такі укриття розміщуються. Наступне питання – це розробка інвестиційних паспортів територіальних громад. Відсутні інвестиційні паспорти у 35 територіальних громад, в громадах у 25 вони є. Вони мають різний рівень підготовки, але хочу звернути увагу керівників територіальних громад на необхідність створення відповідних документів, які нададуть вимогу вам у майбутньому залучити відповідні інвестиції до розвитку вашої громади, збільшити кількість робочих місць, отримати інформацію і подавати її на міжнародних зустрічах, просувати промоційно свою територіальну громаду. Ті територіальні громади, які відсутні, у яких відсутні інвестиційні паспорта, виведені на слайд, будь ласка, подивіться, зробіть відповідні помітки для себе, розпочніть цей процес. В Полтавському районі відсутні у 17 територіальних громадах, у Миргородській – 11, у Кременчуцькій – 4, у Лубенській – 3. Територіальні громади не мають взагалі інвестиційних паспортів.